У боротьбі за кубок з брейрингу зійшлося 16 команд з усіх вишів Рівного. Чому саме брейринг, чому не легка атлетика, чому не бокс? Тому що моя мета – витягнути студентів з гуртожитків, з кафе, з нічних клубів, з барів і змусити їх розвиватися розумово. Погодьтесь, якщо ви просто відвідаєте або по телебаченню дивитесь брейн-ринг, відповіді на запитання ви все одно запам'ятовуєте. Таким чином ви реалізуєтесь, ну, і розвиваєтесь розумово. Саме така, в принципі, мета – і згуртувати студентів. Команда із Національного університету водного господарства та природокористування «Ктулху» в Танху брейн-ринг грає постійно, тож націлюється на перемогу. Ми граємо з початку сезону в «Щодоколи», вже якби обкатаний склад більш-менш. Ну, готуємось як. Ми, по-перше, самі складаємо питання трохи. Сподіваємось проводити ігри самостійно. Взагалі ми якби орієнтуємось добре в усіх галузях. Сподіваємось, ну, війти в трійку точно. У результаті хлопці зайняли друге місце. Кубок і призовий фонд дістався команді «Гудвін» з Водника. Наступного року депутат сподівається провести змагання вже серед студентів області. Оля Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.